Скандали, як із придбанням макаронів та непорозуміння щодо голосування всупереч конфлікту інтересів окремих осіб та міських обранців. Такі ситуації в Рівному виникають досить часто. Громадські активісти вважають, що кількість подібних випадків можна було б мінімізувати, аби у місті діяла антикорупційна програма і окремий підрозділ чи посадова особа контролювала її виконання. Він не є остаточним. Цей документ, зрозуміло, не є каральним органом, та і не буде карального органу, якщо його приймуть. Тобто я не бачу ризиків, які будуть після прийняття, я бачу ризики, які можуть далі тривати, якщо не прийняти цей документ. Можна якимось таким методом дослідження прийняти цю програму, пожити з нею один рік, півроку, запропонувати зміни, тобто експеримент провести. Щось змінить прийняття цього документу чи ні? Сьогодні документ презентували міським обранцям у рамках депутатського дня. В подальшому його планують виносити на розгляд депутатських комісій, а згодом на сесію. За словами Віктора Шакирзяна, втілити програму в життя цілком можливо і навіть потрібно, адже це зробить роботу міської влади відкритішою, а витрати комунальних структур прозорішими і для депутатів, і для громади. Я сам теж готовий бути співавтором безпосередньо. Нам, по-перше, цікаво, це є відкритість, це є, ну, те, що нас люди сьогодні кажуть, давайте будемо працювати відкрито і прозоро. Я теж за прозоро, за відкритість. Чому? Тому що, ну, якщо, наприклад, щось не виконується, має бути на то причина. Цю причину маємо чітко вказувати. Як виявилося, місту є над чим попрацювати. Один із пунктів – метод призначення керівників структурних підрозділів та комунальних служб. Ми пропонуємо теж перейти на цивілізований спосіб обрання керівників структурних підрозділів, або можна хоча б почати із комунальних підприємств. Львів, він постійно демонструє те, що вони йдуть до практики призначення керівників на підставі конкурсів, реальних конкурсів. Так, і керівник, він коли балотується на свою посаду або комунального підприємства, або відповідно структурного підрозділу, він має запропонувати свій стратегічний план. Пропрацював рік чи півроку, ти досягнув цього? Ні. Розриваємо контракт. Пункт другий – звітність. Зокрема, найбільше питань в цьому напрямку викликає робота комунальних підприємств міста. Ми ще раз в антикорупційній програмі нагадали про рішення Рівненської міської ради, яке не виконується руками. Комунальні підприємства не викладають свою звітність, не викладають інші документи, яка є публічною інформацією на своїх сайтах або на веб-сайті Рівненської міської ради. Ми ще раз нагадуємо в антикорупційній програмі про неухильне дотримання цього рішення і контроль за його виконання. Увагу слід приділити і питанню закупівель, аби в подальшому не виникало скандалів, як із макаронами, продуктами харчування для освітніх закладів чи іншими тендерами. У нас нема політики, тобто документу, який би регламентував дискреційні повноваження більш вужче уповноважених осіб та інших посадових осіб, які здійснюють ці закупівлі, які причетні до закупівель. У нас немає, як уповноважена особа в Рівненській міській раді визначає очікувану вартість на ці всі макарони. Тобто, за яку ціну громада може їх придбавати, а за яку вже не може. Тобто цього алгоритму немає. У нас немає якогось реєстру електронного, нам треба переходити вже на електронні реєстри. Те, що закуплено, чого не вистачає, щоб керівник чи посадова особа будь-яка могла подивитись. Загалом програма включає 32 пункти. Активісти кажуть, працювали над нею півроку і створена вона для того, аби знизити рівень корупції та покращити інвестиційну привабливість міста. Попередньо 19 присутніх на сьогоднішніх слуханнях депутатів висловили антикорупційній програмі свою підтримку. А скільки голосів ця ініціатива отримає у сесійній залі, побачимо згодом.